9:30 на годинниках. Мої вітання всім, хто зустрічає цей суботній ранок разом з командою «Інтера». Я Юлія Шпачинська. І найближчі півгодини будемо говорити про головні новини. Україна і Росія домовилися про спільний контроль у пункті пропуску Куйбишеве-Дякове на кордоні Ростовської та Луганської областей. Голови прикордонних служб обох держав підписали спільний протокол. Також у ньому визначили механізми запровадження загального контролю у пунктах пропуску Донецьк-Ізварне та Матвіїв-Курган-Успенка. Президент Петро Порошенко доручив голові Держприкордонслужби України Віктору Назаренку визначити дати для встановлення українського контролю над цими пунктами. Окрім цього, президент доручив до 4 листопада доповісти про організацію мобільних пунктів контролю у прифронтовій зоні, аби не допустити проникнення терористів з окупованого Донбасу на територію вільної України. І не вщухають бої на сході країни. Складною залишається ситуація на блокпостах на трасі Бахмутка на Луганщині. Повідомляють у штабі АТО, щонайменше двоє українських бійців загинули напередодні на 29-му блокпосту поблизу Лисичанська. Під мінометний обстріл разом із військовими потрапила і наша знімальна група. Постійні вибухи лунають і поблизу Донецького аеропорту. Про черговий день боротьби з окупантами дивіться у наступному матеріалі. У районі Донецького аеропорту знову гаряче. Бойовики атакували будівлі та прилеглі території, використовували міномети і гради. Серйозно обстрілювали селище Піски. Це зовсім поруч зі злітно-посадковою смугою. Під обстріл потрапила і наша знімальна група. Зараз це просто обстріл з дальніх позицій. Тобто викатили вони за ушку, обстріляли термінал, укатили за ушку. Викатили там пару мінометів, десь поставили між жилими кварталами, да? Домами, произвели там десяток-двадцяток хлопков, получили в ответку, укатилися. Військові гірко жартують, воюють, як за часів Другої світової, тому що українські міномети, якими відбивають атаки, 43-го року випуску. Та головне, що працюють. Військових на передовій дуже хвилює питання ротації. Дехто з хлопців у зоні бойових дій по 3 місяці і жодного разу не отримував навіть відпустку. Кажуть, це дуже складно психологічно, нарікають бійці на проблеми із забезпеченням. У всіх же сім'ї, діти, ми ж не кадрові воєнні, ми звичайно мобілізовані. Звісно ж, хочеться, я ж кажу, і не дуже приємно 3 місяці під цими обстрілами знаходитися. Обезпечення в нас немає ніякого. Це волонтери тільки возять. Не одежі, немає нічого. Оце, що на мені, от, наприклад, от. Оце бронік, я добув там. Шапка теж там. Курточка теж там. Атакують терористи і Лисичанськ. Наші журналісти побували напередодні на 29-му блокпості. Це приблизно за 20 кілометрів від міста. У цей час бойовики почали стріляти з мінометів та артилерії. Довелося ховатися в укриттях. Один зі снарядів влучив у сусідній бліндаж. Два бійці загинули. Кілька отримали поранення. Один 200-й, кажись, 2 300-й. Вони там їх розкопують зараз. Наперед, Лазиво! Ще складніша ситуація на 31-му блокпості – це передові позиції силовиків. Їх почали атакувати минулої ночі і не припиняли протягом доби. Стрілянина там практично не вщухає, є поранені, але їх кількість поки невідома. Та попри це, бійці намагаються не втрачати присутності духу. Вона вже таки вода, що мусимо триматися, тому що подивіться на нашу молодіж. Ми ж ззаді не повинні бути, ми повинні бути сюди поперти. Скоро будемо вдома, слава Богу, все буде поранку. Спасибо. Олександр Казакова, Руслан Смещук, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер». Навколо Маріуполя знову лунають постріли. Бойовики атакують українські позиції вдень і вночі. Напередодні обстріляли Талаківку. Вночі били по мирних мешканцях Гранітного у Тельманівському районі. Докладніше про події на півдні Донбасу у репортажі із лінії фронту. Терористи напередодні обстріляли Талаківку. Вибухи лунали впродовж майже всього дня. Постраждалих немає, техніка теж вціліла. Бойовики вели вогонь по своїй території. Вогонь вівся з використанням стрілецької зброї та артилерії в районі населеного пункту Комінтерново. Скоріше за все, це були розборки між бойовиками і на позиції українських службовців міни не лягали. Наші військові постійно спостерігають за терористами. Наблюдаємо, там сепаратисти теж поставили такий самий агрегат. Днем то більш-менш спокійно, тут тільки російські снайпери, професіонали приїжджають на сафарі. Тупо постріляти по нас.
Коли виникає вільна хвилина, тренуються. На цій базі відточують навички. Стрілети можемо перевірити. Пристрілювати оружие. Вот, потому что она периодически требует того, чтобы проводилась пристрелка оружия. У Маріуполі СБУ затримало чоловіка. В його будинку знайшли вибухівку та агіт-листівки із сепаратистськими закликами. Він збирав диверсійну групу, вважають правоохоронці. Не дивлячись на докази, суд відпустив підозрюваного під домашній арешт на час слідства. Та СБУ затримала його вдруге. Можу запевнити, що всі диверсанти, всі, хто працює проти України, будуть сидіти під вартою. Напередодні в Маріуполі та інших районах Донеччини були проблеми зі зв'язком. Кілька мобільних операторів не обслуговували своїх абонентів протягом доби, але пізніше зв'язок подекуди відновився. Ірина Ільницька, Людмила Горбач, Вадим Равун, телеканал «Інтер». Так званий гуманітарний конвой вже повернувся у Ростовську область. Російські вантажівки побували у Донецьку та Луганську, куди нібито доправили гуманітарну допомогу. Загалом на Донбас без дозволу української сторони заїхали 76 авто. Українські прикордонники їх не оглядали. За офіційними даними, четвертий гум-конвой привіз продукти та будматеріали. Однак, що там було насправді, не знають навіть водії. А що везете ви конкретно? Я не експедитор, я не знаю, мене загрузили, я везу. У Хмельницькому напередодні поховали бійця 128-ї окремої гірнично-піхотної бригади Руслана Ліщука. 9 діб медики боролися за життя чоловіка, але врятувати його не змогли. Тисячі містян прийшли на головну площу міста попрощатися із героєм. Після панахиди люди вирушили на міське кладовище до Алеї Слави. Нагадаю, напередодні Хмельниччина віддала останню шану ще двом своїм землякам, полеглим на сході – Ярославу Костишину і Дану Коліснику. Під час обстрілу в районі Дебальцево отримав осколку і поранення голови. За цього був направлений в Львівський медичний, це Львівський військовий шпиталь, де проходив лікування. Його виховувала одна мама з сестрою. Дуже річ, слів в мене нема висказати. Яка добра дитина. Він справжній патріот України і вірно захищав Україну. В нього залишилася жінка, двоє дітей, мама, сестра. Колишньому мерові Слов'янська Нелі Штепі, яка навесні радісно вітала російських бойовиків у своєму місті, загрожує довічне ув'язнення. Прокуратура Харківської області направила до суду обвинувальний акт щодо неї. Чиновницю звинувачують у сприянні проведенню псевдореферендуму про відділення Донецької області, а також створення умов для діяльності терористичних груп та організацій. Повоював на боці терористів. Історія з Михайлом Пореченковим набуває дедалі ширшого розголосу. Нагадаю, російський актор на Донбасі взяв у руки справжнього автомата і стріляв по позиціях наших військових, які захищають Донецький аеропорт. Як відреагували на такий демарш Пореченкова у Росії, дивіться далі у сюжеті. Відео, що наочно демонструє, як терористи на Донбасі дотримуються перемир'я, тепер топове за кількістю переглядів в інтернеті. Бойовики так званої ДНР та запрошена зірка російських серіалів. Місце дії – підступи до Донецького аеропорту. Там вже кілька місяців поспіль українські кіборги тримають оборону. Заслужений артист Росії Михайло Пореченков у касці із логотипом преса відкриває вогонь у бік українських позицій. Звісно ж, не російських. І він явно не в тирі, як виправдовується. Разом з лицедієм синхронно стріляють і терористи. Союз журналістів Москви стрімко відреагував на це відео. Там склали заяву, де дії Пореченкова засудили. За всіма міжнародними нормами, кореспондент не має жодного права брати в руки зброю. До того ж, у Москві ніхто не пригадав, відколи Пореченков став представником преси. В одному из своих заявлений говорит, я схватил первое попавшееся. Извини, мой дорогой, чему ты не взял там что-то другое, не одел свой там берет или свой котелок? Все сообщество кинематографическое должно извиниться перед журналистами. Відправити Пореченкова під суд закликає і російський бізнесмен-втікач Альфред Кох. На своїй сторінці у Фейсбуці він розмістив ось цю заяву. Дії заслуженого артиста – справжній кримінал. Незаконний перехід кордону, участь у складі бандформувань і далі за списком. А для російських журналістів дії актора – небезпечний прецедент. Їхнє життя тепер поставлені під загрозу. Написам преса – більше ніхто вірити не буде. Утім, Пореченко вже у Москві і для українського правосуддя недоступний. Сьогодні ж роздавав інтерв'ю. Винним себе не вважає. Моя ціль була приїхати допомогти ребятам. Просто підтримати їх, щоб вони розуміли, що не брошені.
Пореченков стріляв не лише по позиціях сил АТО, але і по мирних мешканцях. Влаштував сафарі на городян у Донецьку на Київському проспекті. Про це у Фейсбуку написав радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Каже, за цю розвагу російський актор заплатив бойовикам 50 тисяч доларів, по 1000 за людину. Після такої заяви ми хотіли уточнити деталі у самого Лубківського, але він не брав слухавку. Не дав інтерв'ю телеканалу «Інтер» і сам Пореченков. Усі наші дзвінки просто скидав. Можливо, не знає, що вигадати для української аудиторії. Для російської вигадувати нескладно. Ігор Цуркан, Данило Русаков, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». «Нафтогаз» може припинити постачання газу на окупованих терористами територіях Донбасу, адже бойовики, які контролюють місцеві облгази, за паливо не платять. Про це повідомив очільник «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Він сподівається, що найближчим часом РНБО вирішить питання щодо безоплатного відбору газу на захоплених бойовиками територіях. І якщо «Нафтогаз» не отримає гроші за спожите блакитне паливо, яке Україна купує за кордоном, то газ можуть відключити. Менше 0,2% протоколів, саме стільки залишилося обробити центр виборчкому, аби остаточно встановити результати парламентських виборів. За словами членів ЦВК, затримують під рахунок 4 округи – у Вінницькій, Одеській та Донецькій областях. Там члени ОВК з різних причин досі не ввели підсумкові дані в електронну систему вибори. Протягом минулої доби ЦВК розглянула 47 протоколів із мокрими печатками. Залишилось отримати ще 44 пакети документів. Також у ЦВК прибули протоколи зі скандальних окружком 112-го – це Луганська область, та 132-го – це Миколаївщина. Там члени ОВК були не згодні із підсумковими протоколами через безліч порушень. Тепер всі скарги вивчатимуть правоохоронці. Секретар окружної виборчої комісії, вона з усіма примірниками протоколів збирала підписи. Під час підписання жодна особа, член ОВК, не надали ці ні мені, як голові, ні секретарю. Ви б не побачили всі ці зауваження, які у мене від 9 членів комісії, бо нас і не хотіли брати сюди. Вийшли, сіли в машину, упакувались і вже від'їжджали. І я вже з протоколами біг за комісію. А у Верховній Раді триває коаліціада. Новообрані парламентарі домовляються про розподіл крісел. Найбільше суперечок точиться щодо посад прем'єр-міністра, спікера та очільників провідних міністерств. Ймовірні розклади у новому парламенті аналізували і наші кореспонденти. У Мисницькому арсеналі вперше майбутні депутати збираються як фракція. Фракція блоку Петра Порошенка. Зібрав усіх президент, щоб звірити годинники та поговорити про кадри і коаліцію. Нинішній розклад бачить так. Крісло прем'єра вже не ділять Гройсман і Яценюк. Віддадуть його найімовірніше останньому – замінне плавання в одному фарватері. Багато з вас мені запропонували висунути від нашої фракції на посаду прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана. Я вважаю, що це є визнання надзвичайної ефективності роботи Володимира Борисовича і на посаді міського голови, і на посаді віце-прем'єра. Але я вам запропоную, дорогі друзі, щоб ми запропонували на посаду прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. І поясню чому. Сьогодні країна, як ніколи, потребує єдності. Пізніше у Порошенка підхоплюють. Це їх перший компроміс. Ми сьогодні зняли там певну напругу, яка була присутня у наших потенційних колег по коаліційній угоді. Про саму коаліцію говорять небагато, але головних гравців зараз троє – блок Петра Порошенка, Народний фронт та Самопоміч. На цьому рівні створено робочу групу. Батьківщину і радикальну партію начебто теж запрошують, але вони поки що в тіні. Ми абсолютно відкриті до демократичних сил щодо об'єднаної коаліції, в тому числі і з блоком Юлії Тимошенко, в тому числі і з радикальною партією.
Сам же Гройсман вірогідно сяде в інше крісло – спікера. Про це не говорять, але подейкують. Обговорюють і прізвище керівника фракції блоку Петра Порошенка. Це Юрій Луценко. Йому на допомогу Віталій Ковальчук, Микола Томенко і, можливо, Мустафа Найєм. Говорили про коаліцію і в будівлі парламенту, правда, за зачиненими дверима. За яким принципом будуть призначати міністрів і кому які відомства дістануться – предмет розмов або поділу. Питання, кому вручать ключові портфелі – Мінфін, Мінекономіки, Міненергетики і силовий блок. Перші особи Народного фронту напередодні мовчали, говорять нові. Хай пройдуть перемовини між представниками переговорних груп, потім це буде озвучено на фракціях. Батьківщина каже, головне без квот, адже вони поза грою у розподілі міністерських портфелів. Ми наполягаємо на персональному і відкритому голосуванні за керівництво Верховної Ради, за прем'єр-міністра України та склад уряду. Утім, тепер головні гравці розігрують не лише посади, а й текст – угоди. Підхід Яценюка і Народного фронту – автономний уряд. Уряд практично незалежний від коаліції. І це зрозуміло чому. Тому що в цій коаліції у Народного фронту не буде більшості. Підхід блоку Порошенка зовсім інший. Уряд має бути відповідальним перед коаліцією, залежним від коаліції. Абсолютної більшості в парламенті не буде, а от більшість коаліції буде. Може бути так, що коаліція, яка буде сформована, після півроку своєї роботи вона розвалиться. І звинувачення будуть один одного, так само як Ющенко і Тимошенко звинувачували один одного потім у тій причині, чому прийшов Янукович. Поки ж кандидати кажуть, принцип квот буде тільки в одному – формуванні структури парламенту. Комітети ділити мають намір порівну. Наступний пасіянс ще тільки розкладають. Олексій Пшемиський, Катерина Лисенко, Тетяна Віннікова, Андрій Костюк, телеканал «Інтер». Росія продовжує дестабілізувати ситуацію в Україні. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що вибори на Донбасі, заплановані на неділю, порушують українські закони та суперечать Мінським угодам. І те, що Москва збирається їх визнати, ще більше розпалює конфлікт на сході України. З такою заявою виступила і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона сказала президенту Росії, що європейські лідери ніколи не визнають виборів терористів легітимними. Дії Росії в Україні порушують міжнародне законодавство. Москва руйнує нашу довіру і стає головною загрозою для безпеки у Центральній Європі. На Близькому Сході та у Північній Африці такою ж загрозою є терористи Ісламської держави, які сіють жорстокість і хаос. У повітряному просторі над Європою знову зафіксували російські військові літаки. Як повідомили у НАТО, винищувачі та бомбардувальники пролетіли над Атлантичним океаном неподалік Португалії. Повітряного кордону не перетнули, але це вже другий такий випадок за тиждень. У середу російські літаки пролетіли над Балтійським, Північним та Чорним морями і над Атлантичним океаном. В НАТО таку активність називають незвичайною. Американські парамедики навчають українських військових лікарів надавати першу допомогу на полі бою. П'ятеро фахівців прилетіли зі США до України поділитися своїм досвідом. Майже місяць вони були у зоні АТО, проводили тренінги у бойових умовах. Тепер навчають тих, хто збирається у зону АТО. Заокеанські парамедики кажуть, їхні українські колеги відважні та хоробрі, але не мають необхідного медичного обладнання. Якось, наприклад, цей рюкзак. Такий є у кожного військового лікаря США. У ньому компактно поміщають це все, що необхідно, аби врятувати життя солдата під час бою. 50 таких ранців американські лікарі вже зібрали для українських медиків. Планують допомагати і надалі. Тут багато різних предметів. Немає лише рентгену та операційної за стандартами НАТО. Багато підрозділів на сході України не мають лікарів. Використовується медицина дуже старого зразка, коли солдату надають лише мінімальну базову допомогу на полі бою. Після воєн в Афганістані та Іраку навички медиків значно зросли. Це тактична медицина. На місці катастрофи малазійського Боїнга 777 знайшли нові фрагменти тіл загиблих. Їх вже доправили до Харкова. Напередодні представники місії ОБСЄ все-таки потрапили на місце падіння літака. Ситуація у тому районі нестабільна і можливості працювати щодня немає. Про це розповів прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Раніше повідомляли, місце аварії замінували терористи. Досі неопізнаними залишаються тіла десятка пасажирів. Загалом на борту лайнера, який російський, які найманці збили у небі над Донбасом, було 298 людей.
350 мільйонів євро виділив Європейський банк реконструкції та розвитку для будівництва укриття на Чорнобильській АЕС. Про це повідомила прес-служба фінустанови. Ще 165 мільйонів євро очікують від країн Великої Сімки і близько 100 мільйонів від інших країн-донорів навесні наступного року. Завершити роботи із будівництва нового саркофага мають до кінця 2017 року. Загальна вартість робіт на проєкті укриття сягає 2 мільярдів євро. Ця людина підписала найдорожчий газовий контракт із Росією 5 років тому. Збитковий для України. Але тепер країна ще й винна йому мільйони за ефективність. І все це законно. Однак чи справедливо, з'ясовували наші кореспонденти. 9 жовтня апеляційний суд відхилив скаргу «Нафтогазу» на попереднє рішення суду. Тож компанія повинна виплатити своєму колишньому керівникові Олегу Дубині майже 23 мільйони гривень, які не виплатила ще в 2009-му. За законом, усе правильно. Ця сума – 1% від прибутку «Нафтогазу» була прописана в його контракті. Условием моєго приходу в НАК в 2007 году було підписання со мною контракта, яке було согласовано і з прем'єром, і з президентом. В контракті 1% от прибылі, остающейся в розпорядженні комбінату, НАК «Нефтегаз», я должен был получить. Это вознаграждение за ефективне управління государственным майном. Олег Дубина стверджує, що після того, як він пішов із «Нафтогазу», були спроби змінити податкову декларацію на неприбуткову, щоб не виплачувати йому вже нараховані мільйони. Зараз через суд Дубина довів, у 2009-му «Нафтогаз» все ж мав більше 2 мільярдів прибутку. Експерти у сфері енергетики кажуть, подібні бонуси відсотків від прибутку – звичайна світова практика. Це вознаграждення виплачується в тому випадку, якщо компанія становиться прибильною. Тобто, якщо компанія прибилі не показує, ну, як би, извините, все залежить від ефективності. Тобто, ефективність роботи топ-менеджерів. Щоправда, на Заході навіть найбільш успішні топ-менеджери в останні роки істотно знизили розміри своїх бонусів. Позначилася світова фінансова криза і масові протести. Скоротили розмір таких виплат в Україні чи ні – невідомо. Як і те, чи є такий пункт у контракті нинішнього керівника НАК «Нафтогаз України». Може, і теперішнє керівництво буде отримувати мільйони за ефективне управління? На це питання у прес-службі компанії нам поки що не відповіли. Зіслалися на відсутність керівництва. Ігор Цуркан, Максим Кошелєв, Геннадій Анікеєнко. Новини телеканал «Інтер». У Черкасах без тепла сидять мешканці 3 багатоквартирних будинків. Тепломережа, на яку заведені оселище, влітку вийшла з ладу. От ремонтувати її ніхто не хоче. Подробиці дивіться у нашому сюжеті. Андрій показує свою скромну, але охайну квартиру у гуртожитку. Її затишок псують лише холодні батареї. Вже третій опалювальний сезон. Його родина гріється конвектором. Балансоутримувач комуналки перекладав мережу і залишив його оселю без тепла. Бачите, йдуть труби. От вони пішли. Це все, що нам зробили в прошлому році. І то вже тоді, коли вже не витерпіли і почали дзвонити куди тільки можна. І так само йдуть до сусіда і далі, і далі. А тепла як не було, так і немає. Увесь цей час 33 квартир у гуртожитку без тепла майже половина. Але цього року опалювальний сезон не почався для всієї комуналки. Ситуація з нею взагалі парадоксальна. Будинок є власністю фонду держмайна, а от балансоутримувач – приватна фірма. Організація надає гуртожитку комунальні послуги. Жильці за них справно сплачують. Коли виникли проблеми з теплопостачанням, люди одразу звернулися до директора фірми. Він каже так, що є пориви, і він не може їх за свої кошти робити. Але ж він їх робить по факту не за свої кошти, а за наші. Ми платимо за комунальні послуги. Лагодити тепломережу не захотіла і ТЕЦ. Мовляв, труби – не їх власність. Допоки ж комунальники та приватна фірма з'ясовують, хто має відповідати за мережу, люди змушені сидіти у холоді. Температура в квартирах зараз менше 15 градусів. Через це у місті виник справжній скандал. Адже напередодні влада відзвітувала, що проблеми з теплопостачанням у Черкасах немає. Ми попросили представника фірми «Електромонтаж 424» своїми силами зробити цей ремонт, і він на це погодився. Тому майже максимум це у неділю вже тепло у оселі у людей буде. Тим часом організація прийняла своє рішення – від'єднати гуртожиток від центральної тепломережі і встановити у підвалі котел на твердому паливі. Мешканцям комуналки ця ідея не до вподоби, адже балансоутримувач у них навіть дозволу не питав. Скажіть, будь ласка, чому ви тут працюєте?
сюди прислав? Ви переобладнуєте державну власність. Ви знаєте, що це державна власність? У заручниках ситуації нині мешканці не тільки цього гуртожитку, а ще двох сусідніх п'ятиповерхівок. Адже будинки заведені на одну тепломережу. І коли там насправді з'явиться тепло, невідомо. Руслан Міщенко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Унікальну виставку картин презентували у Чернівцях. Понад 80 робіт, вишитих бісером, півтора року готувала майстриня Марія Ващук. Усі полотна вишиті у 3D-форматі. На авторську канву вишивають стрічки, бісер та перли. Також створюється ілюзія об'ємних зображень. Серед робіт переважно вишиті ікони, натюрморти, пейзажі, квіткові композиції. Однак є в колекції і патріотичні вишиті картини. Їх майстриня почала творити після подій на Майдані. Зрештою, планує подарувати художньому музею. Це наслідки тих подій, які були у нас на Майдані. Кожна бісеринка вишивається з молитвою. Кожна бісеринка з молитвою. І якщо я порю, мені щось не подобається, також вона порується з молитвою. Така коротесенька молитва. Ну і так, 17 тисяч разів. Кожен знаходить щось своє, тому, можливо, цікава ця виставка є тим, що надзвичайно обширна тематика. Кожен шукає собі щось до душі. Найвідоміші українські та іноземні дизайнери демонструють у столиці свої колекції одягу у рамках Mercedes Київ Fashion Days. Напередодні пройшов показ колекції українського дизайнера Зінаїди Ліхачової, відомої своїми розробками одягу в українському стилі етномодерн. Цього разу за основу колекції дизайнер взяла місто Київ, а загалом гасло цього тижня моди став «Мир». Сама колекція в Києві і в принтах, і в основних принтах, і в принтах, з яких був составлений саме такий орнаментний узор, це фактури Києва, це і бетон, і асфальт, і лепка, і кусочки здань, і часті відомих і знаменитих в Києві міст. Я вибирала здання, які були б цікаві по фактурі. Мода за мир. Мода цитирует 70-е, мода цитирует хиппи. И, конечно, мода идет на шаг впереди всей общественности. И мода призывает нас к тому, что мы все должны исповедовать философию мира. Именно это подчеркивается в коллекциях «Весна-лето». У Гонконгу на Геловін люди одяглися в костюми кривавих вождів різних народів і в такий спосіб виступили проти правління Комуністичної партії Китаю та обмеження свободи вибору народу. Більше про революційний Геловін у Гонконгу дивіться у нашому сюжеті. Вулицями Гонконгу між парасолюк розгулює лідер Північної Кореї. Вітається з демонстрантами, фотографується з усіма охочими і награно дивується, чому це вони вийшли на акцію протесту. У Гонконзі кожен має право голосу, але отримає те ж саме, що й у нас, в Північній Кореї. Кандидат тільки один – я. Цей чоловік на ім'я Говард як дві краплі води, схожий на Кім Чен Ина. І на Хеллоуін він вирішив цим скористатись. Мовляв, лідер Північної Кореї уособлює те, проти чого люди виступають ось уже місяць. Тож страшнішого костюма годі й вигадати. Те, що нам пропонує Пекін, дуже образливо. Вони хочуть, аби люди могли голосувати лише за тих, хто подобається компартії. Але Гонконг не погодиться на такі маніпуляції. Ми вимагаємо справжнього права. Є тут і інші моторошні персонажі. Наприклад, червонощокі послідовники Мао Цзедуна. Джон Чан у формі Червоної гвардії позує біля картонного лідера компартії Сі Цзіньпіня під жовтою парасолькою. Каже, обрав політичний мотив, бо вже майже місяць практично живе у наметі в центрі Гонконга. Якби я просто вдягався на Хеллоуін, обрав би костюм привида чи зомбі, але я хотів, аби вбрання мало відношення до цього місця і нашого руху. Ми ж не просто так тут стоїмо. Революція парасолік триває у Гонконгу вже місяць. Її учасники, здебільшого студенти, блокують центр міста з вимогою права вільно обирати міську владу. Переговори з адміністрацією наразі безрезультатні, тож портрети мера вирізають із гарбуза для сміху і страху. Олена Руденко, новини, телеканал «Інтер». Корабель для туристів Spaceship 2, що належить компанії Virgin Galactic, зазнав аварії під час першого випробувального польоту у пустелі Каліфорнії. Один пілот загинув, іншого пораненого, судно вщент зруйновано, причини аварії поки що невідомі. Шатл призначено для проведення суборбітальних польотів. Корабель здатний підняти у повітря 6 людей, включаючи 2 пілотів. Квитки для космічних туристів продаються по 200 тисяч доларів.
В американському Сент-Луісі рятувальники зняли із лінії електропередач парашутистам. Дзвінок на телефон служби швидкого реагування надійшов пізно ввечері. Перехожий повідомив, що на дротах висить невідомий чоловік. Застряг він за 40 метрів від землі. Рятувальники переконали його відпустити стропи, акуратно спустили вниз і передали медикам. Про особу чоловіка нічого не повідомляють. Невідомо також, звідки саме стрибав із парашутом. Зичу вам лише позитивних емоцій та мирних вихідних. Чекатиму вас на цій студії завтра о 9:30. Бережіться.